Житомирська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітала житомирян з Днем прапора. Сьогодні свободівці влаштували автопробіг із національними та партійними прапорами. Участь в патріотичній акції взяли понад 20 автомобілів, прикрашених національною символікою. Ми проводили вже неодноразово такі акції, автопробіг з прапорами по місту Житомир. В різні роки це було з різних причин, чи на День Конституції, чи на День державного прапора. Сьогодні ми продовжуємо нашу традицію. Ми сьогодні беремо участь в акції на підтримку державного свята, тобто свята державного прапора України. Звичайно, більш святковими, хоча цей трагічний час, і нам дуже важливо підтримати державу хоч якось. І ми намагаємося всілякими способами, навіть сьогодні участь в цьому святі, підтримати нашу державу всією сім'єю. Ми намагаємося бути небайдужими, беремо завжди участь у державних святах, підтримуємо Україну, як тільки можемо. Також у День прапора свободівці передали освячені знамена та історичну літературу військовослужбовцям 95-ї окремої аеромобільної бригади, Національної гвардії та працівникам міліції. Учасники акції сподіваються, що ці прапори захистять наших силовиків, які зараз перебувають на Сході. Адже згодом ці подарунки передадуть в зону проведення антитерористичної операції. На даний час частина особового складу приймає активну участь в виконанні службових обов'язків в східних регіонах держави. Частина особового складу виконує покладені відповідно до закону про Національну гвардію в пункті постійної дислокації. Особовий склад повністю забезпечений всіма видами забезпечення. Дуже щиро дякуємо громадським організаціям за підтримку матеріальну і духовну особового складу. Запевняю вас, що особовий склад частини прикладе максимум зусиль для того, щоб виконати поставлені перед нами державою службово-бойові завдання. Немає на даний час втрат, немає. Особовий склад виконує завдання згідно з рішенням старшого оперативного начальника. Ми виконували спочатку з березня місяця завдання в Харкові залучались, потім в Донецьку. Зараз особовий склад поїхав, протягом 3 тижнів перебуває там, ротації на даний час не було. Житомиряни пам'ятають і постійно мають зв'язок з нашими хлопцями, які на Сході, щоб вони були оберегами, щоб вони піднімали патріотизм хлопцям на Сході і передали літературу патріотичну, про історію. Не секрет, що чому житомиряни, на мій погляд, чому житомиряни найкращі і найкраще б'ються там на Сході, найбільш боєздатні підрозділи? Тому що у нас славна історія, тому що ми потомки великих гетьманів Івана Виговського, козаків, які тут боролися в усі віки, найкраще боролися, автори найславетніших перемог українського війська. Тому що саме тут, на Житомирщині, зродилась Українська повстанська армія, Поліська Січ. Оці славні традиції, вони в генах, вони в крові у наших хлопців. Про них треба знати. Ми подарували книжки для бібліотеки, частини. Ось. Ну і на свято хочемо побажати всім військовослужбовцям, і офіцерам, командирам, і рядовим, щоб всі повернулися зі Сходу живими, здоровими і привезли нам ту перемогу, очікувану, жадану, яку так хоче Житомирщина і вся Україна. Дякую. Також сьогодні на вулиці Михайлівській свободівці вітали житомирян з Днем прапора за допомогою маленьких прапорців та національної символіки.